Похід нових облич у політику – це виклик часу, заявляв свого часу тодішній голова комітету виборців, а нинішній народний депутат України 8-го скликання Олександр Черненко. Вітаю вас, шановні телеглядачі, і мої вітання вам, пане Олександре. Вітаю. От скажіть відверто, ви відчували ейфорію тоді, коли стали народним депутатом України? Ну, ейфорії точно не відчував, ну, хвилювався, звичайно, хвилювався, тому що я ніби там і недалеко була від політики людина, вже десь 15 років займався спостереженням за виборами, політичною журналістикою, дописував всі видання, мабуть, десятки разів був у Верховній Раді як журналістом, як гість і помічником працював депутата, але коли вже заходиш в зал, і під купол, і розумієш ту відповідальність, яка на тебе, от, звичайно, натисканням кнопки, ти вирішуєш там долі країни. І, звичайно, ця відповідальність, вона хвилювала. Справлюсь, не справлюсь, все я правильно роблю, не все я роблю. І вона, от, майже рік пройшов, і досі у певні моменти я дуже хвилююсь, ніби вперше, хоча, звичайно, вже легше, вже трошки звик до всього. Тому що одна справа, коли спостерігаєш за цим процесом. А інша, коли зовні за тобою. І ту критику, яку ви знаєте, воно критикувати завжди легко і треба. І зараз мої колеги з комітету виборців, які моніторять діяльність Верховної Ради, кажуть, от стільки-то не зроблено було, стільки-то було не то, не то. А от там не можна було так робити. А я вже зсередини не розумію, що так, є багато питань до Верховної Ради, і критика справедлива. Але є певні моменти, які... Ну, не можна було інакше в даний момент проголосувати, в силу там тисячі обставин. І, очевидно, я вже швидше тут, ніж там. Але не полишаєте співпрацю з комітетом виборців? Звичайно, це мої друзі, багатолітні друзі, і я з ними неформально спілкуюся, і на всі там заходи, присвячені там виборам, виборчій реформі я ходжу. Якісь поради, можливо, вже даю з свого боку, ну, тому що 15 років життя віддав організації, від звичайного волонтера до голови, це очевидно, можливо, поки що найбільше в житті, що мені вдалося зробити, тому що в Верховній Раді поки що ще тільки починаємо. Чому саме блок Петра Порошенка? Чому, скажімо, не було пропозиції в опозиційний блок, приміром, у «Батьківщину», чи можливо, я не знаю? Перше, що якби і були пропозиції в опозиційний блок, я би ними не скористався, це однозначно. По-друге, після Майдану дійсно багато політичних сил в свої списки включили громадських діячів, людей Майдану. Я знаю, вже так, можливо, від там своїх знайомих, що в інших політичних силах моє прізвище теж обговорювалось, але воно не було оформлено в якусь пропозицію публічно, це на рівні дискусії. А це які? Не буду я зараз казати, це фракції коаліції, і що вже зараз згадувати. Пропозиція поступила від блоку Петра Порошенка, я знаю, що ідея була це президента, озвучив мені Юрій Стець, ми давні друзі, знайомі. От, не скажу, що я відразу погодився, але, ну, думати теж часу особливо не було, тобто десь пару днів зважився за і проти, ну, і вирішив все-таки піти, тому що, ну, перше, цікавий досвід, все-таки 15 років на одному місці, хочеться рухатись далі, з іншого боку, ну, от, втомився пропонувати до законодавства зміни, рекомендації, все-таки захотіли спробувати самому. А особисто з Петром Порошенком ви були знайомі, оскільки працювали на «П'ятому каналі»? Ну, дуже, ну, був, я з ним більше, очевидно, навіть був знайомий як не працівник «П'ятого каналу», бо я там рік редактором попрацював, я навіть на каналі його за цей рік і не бачив. Але як голова комітету виборців, то ми стикалися з політиком Порошенком. Не скажу, що було близьке знайомство, але, безперечно, знали один одного. Ну, а як ваша родина, дружина, діти сприйняли те, що батько, чоловік став народним депутатом України? Ну, я думаю, очевидно, дружина вагалася ще більше, ніж я, чи варто мені йти. Ну, вона розуміла, що це набагато займатиме часу більше, що це, очевидно, буде позначатися на якомусь моєму психологічному, душевному стані. Ну, ясно, що вона казала, це твій вибір, але дуже добре подумай.
От. Діти, ну, ще не до кінця розумію. Тобто діти звикли там тата бачити по телевізору. Вони там для них це було не новина. Для них це не була новина. Ну, єдине, що старший син, йому 13 років. Коли вже там місяць десь я попрацював, він підходить, каже: тато, знаєш, чи ти пішов депутатом? Говорю, а що таке? Та мама каже, що грошей менше почав заробляти. Але об'єктивно зараз моя дружина заробляє більше грошей, ніж я. Тобто я такий утриманець, можна сказати. Але ну, це та певна ціна, яку теж треба платити. Все-таки для того, щоб намагатися щось змінити в цій країні. Дійсно, часу вільного стало менше, і дітей я бачу менше зараз, на жаль. Але без сумніву, напевно, найбільше раділа мама за вас. Ну, так, да, мама, звичайно. Мама – це велика гордість, і мама для неї це такий, вона і плакала, там, і раділа, і, звичайно, ну, я думаю, коли мої діти там якось якимось чином будуть успішні в тій чи іншій сфері, я як батько буду радіти. Це і тут маму цілком можна зрозуміти. Син 13 років, ну є в нього певні зацікавлення, як завжди, теж пов'язані з комп'ютерами, про програмуванням, не знаю наскільки серйозно. Дочка ще в садочку, ну, співи, танці, як у всіх дітей, і хай ростуть здорові і розумні, а вже, я думаю, самі себе, тому що коли я пам'ятаю, на початку 90-х почався ці студентські рухи, ти трошки запустив навчання в університеті, і мама каже, що ж ти це, і що ж це буде з тебе, ти вчитись маєш, де ти там ходиш, пропадаєш. І, звичайно, вона б хотіла мене бачити вчителем. Доля повернула по-іншому. Тому я думаю про своїх дітей. І сподіваюсь на долю. І бабуся допомагає. Так, да, мама дуже допомагає, особливо з навчанням старшого сина. У нас руки не доходять, вона там уроки, все перевіряє. Ну, педагог. Це вже на все життя. Тому, звичайно, допомагає. Для мами і для вас ви абсолютно немає, скажімо, того суму за тим, що все-таки ви свого часу обрали фах учителя історії. Я дійсно закінчив педагогічний університет Драгоманова, спеціальність вчитель історії народознавства. Більше того, коли навіть навчаючись в інституті, я рік працював у школі. Але навчаючись в інституті, я вже був в якимось громадських політичних рухах, Союз українського студентства. Я вже дописував там газети «Україна молода». Коли створився комітет виборців, я був волонтером, спостерігачем на дільниці ще в далекому 94-му році. І ну, мені це було цікаво. І десь це позначалося, чесно скажу, і на навчанні, тому що якщо я там перший курс, я був майже відмінник, другий курс хорошист, а вже туди далі менше вчився, більше якимись займався речами. Ну, добре це чи погано, не знаю, але так було. І коли я закінчив 97-му університет, я з Київської області родом. І мама каже, у нас якраз вакансія вчителя історії в школі, вона директор школи у мене. От, каже, давай, молодий, гарний вчитель, на мене в школі все буде добре. Кажу, да, мам, я тут більше в Києві. Вона каже, ну я тебе там утримувати не буду до кінця літа. А це в червні була розмова, до кінця літа знайдеш в Києві, там, щоб жити, себе забезпечувати, залишайся. А ні, будь ласка, в школу. І якраз комітет виборців, де я був волонтером, там з'явилась вакансія заступника прес-секретаря. А я була газета «Точка зору», я туди активно дописував, мені запропонували, і отак от вже в Києві зачепився і лишився, і досі тут. Хто справив вплив на ваше становлення як особистості? Ну, багато, очевидно, людей, але дійсно, от ми почали, чому я поступив на ІСТФАК. Я в школі був в фізико-математичному класі, і непогані успіхи в мене були по інформатиці. Це початок 90-х, дуже перспективний напрямок. Мама навіть раділа, там програмісти багато отримують, але в 90-му році в нашу школу прийшов молодий вчитель після Інституту вчитель історії Роман Петрович Безсмертний, в майбутньому депутат і дипломат, і відомий український політик. Тоді він тільки після інституту приїхав, по направленню прийшов в нашу школу. І ми з ним потоваришували,
Я займався в нього додатково вже вдома історією. Ми організували історичний гурток. На базі школи створили історичний клас. Там старих людей записували розповіді про Голодомор, збирали якісь там артефакти. І отак ми з ним не просто про історію говорили, а вже десь там почали за життя, про певні філософські речі. Я думаю, в той час, от якраз я закінчував школу, саме Роман Петрович дуже вплинув на мене, як на особистість, на мій вибір історії. Я розвернувся на 180 градусів від інформатики до історії. Батьки не зовсім це розуміли, але отак от і поступив на істфак, і далі вже... Але про політику тоді не йшлося, хоча згодом... Знаєте, що таке... Роман Безсмертний балотувався до Верховної Ради. Він в 94-му, через 2 роки після того, як я закінчив школу, я вже тут в Києві десь тусувався з молодими політиками. І він, звичайний вчитель, 28 років вирішив піти в Верховну Раду. Я йому якісь там ідеї, листівочки допомагав, бо тут в Києві вже трошки вирувало це політичне життя. І він виграв успішно і став політиком, але, ну, знаєте, на початку 90-х історія і політика дуже такі були пов'язані речі. Ви пам'ятаєте, що тоді багато і письменників, і істориків ставали політиками, ну, час такий був. Тому от так сталося, але хто тоді міг подумати взагалі, що і я буду в Верховній Раді, і він. Тоді нам цікаво було дійсно досліджувати історію рідного краю, ніхто цим не займався, ми і в архівах рилися, і от по старих людях ходили. І цей історичний клас досі там є в школі. І це, напевно, завдяки вашій мамі? Ну, як вона, директорки, як заслуженого вчителя України? Вона, звичайно, не скажу, вона там дуже допомагала, вона не бачить, що сину цікаво, то вона підтримувала. От, тому, я думаю, це є. А зараз ви полишили з історією? Ну, не скажу, що я дуже займаюся. Читаю історичні книжки, але не так часто, як раніше. Ну, деякі речі почав і забувати, дійсно. Це, знаєте, як жартують, що нащо читати історію, коли її робиш. Але це неправильний абсолютно жарт, тому що багато в чому в історичних фактах можна знаходити і паралелі, і підказки, і то, як поступати в сучасності. Можливо, з часом повернетесь до історії, і, зокрема, до історії українського парламентаризму? Не знаю, не думав. Можливо. Ну, я ж і зараз не полишаю навіть не журналістику. Я, очевидно, не пишу якісь там новинні матеріали, але я маю в кількох виданнях колонки. Тобто я швидше час там колумніст, публіцист, а не інформаційний журналіст. Очевидно, є теми, в яких я маю свою експертну думку, авторську думку, яка цікава всім. І я це намагаюсь в своїх колонках, блогах донести. А от читала ваші блоги, ну, зокрема, те, що ви пишете у Фейсбуці, ну, з чимось можна погодитись, з чимось ні, ну, це як моя точка зору, але жодного разу не зустрічала, аби ви критикували політичну силу, в якій перебуваєте. Ну, можливо, прямої критики ні, але, безперечно, і на фракціях, і десь я... Скажімо так, можу не погоджуватися з загальним реченням фракції, це не так часто. От, але сказати, що все ідеально в нашій фракції, як будь-які інші, я не можу. І по мірі можливостей я свою думку доношу, але сьогодні, попри все, попри всі недоліки, які є, я все-таки бачу, що блок Петра Порошенка залишається відповідальною політичною силою. Фракція велика і різна, 140 чоловік. Там і мажоритарники, і списочники, і безперечно, дуже складний організм. Але якщо подивитись здалеку, а не влазити в деталі, все-таки сьогодні моя політична сила не боїться брати відповідальність. І все-таки залишатись певним конструктивом в цьому парламенті. Цей парламент кращий, ніж попередній, це однозначно, але, на жаль, багато хвороб попередніх парламентів, насамперед популізм, політична кулуарщина, в ньому лишилась. І це заважає нормальній роботі. І мені, звичайно, це дуже, дуже не подобається. Другий раз опускаються руки, і таке бажання навіть здати мандат було, чесно скажу, не кокетнічий.
абсолютно щиро, так, але потім трошки остивав, думав, ну, очі бачать, руки роблять. І тому я вважаю, що сьогодні цей парламент набагато менше робить, ніж міг би робити, але все одно... Але значно більше, ніж попередні. Але все одно кроки йдуть, реформи робляться, люди чекають швидкого результату, людей можна зрозуміло. Десь ми не допрацьовуємо, але все одно, я думаю, що історія покаже. Пане Олександре, ви відомий громадський активіст, політик, журналіст, публіцист. Сказали, що працювали в багатьох виданнях і працюєте нині. Серед цього списку є і видання «Власть денег». Ця назва наштовхнула мене на наступне запитання. Скажіть, будь ласка, от влада грошей зараз в політиці? Існує? Перше про журнал. Журнал він був економічний, і тому така була дещо навіть провокаційна назва, ну, тому що цільова аудиторія – це все-таки був там малий, середній, крупний бізнес. Але в ньому був невеликий розділ політики, який я редагував, і здебільшого я заповнював, тому от, я все-таки займався там більше владою, ніж деньгами. От, а якщо широко глянути про владу грошей політики, ну, гроші, на жаль, присутні в політиці. Присутні, а що таке гроші в політиці? Гроші в політиці – це корупція. І теж я думаю, що в цьому парламенті її менше, ніж попередніх. І не то, що я думаю, навіть старожили розказують, що є таке. Але такі речі, от пам'ятаємо відео Мосійчука, коли за запит вимагають гроші, коли переходять з фракції в фракцію. І з цим треба боротися. Якраз один з тих напрямків, який я з друзями, новими депутатами займаюся в парламенті, це антикорупційний напрямок. І там ми говоримо про дуже непопулярні речі. Державне фінансування політичних партій. Да, очевидно, підвищення заробітної плати для депутатів. Непопулярно? Непопулярно. Але ці речі знищують, якщо держава не фінансує партії, її фінансує олігарх. Якщо її фінансує олігарх, фракція голосує, як в прикладі з «Укрнафтою», ще попередніх, з країни виводяться мільярди. Тільки тому, що олігархи мають ручних політиків. Те саме зарплата. Якщо депутат не може забезпечити гідне життя для сім'ї, в нього з'являється набагато більше корупційних ризиків. Тобто на сьогодні поки що сила влади грошей непоборна? Ну, я думаю, вона ніколи до кінця не буде поборна, але треба, ну, її, треба її настільки зробити, щоб це не влада була, а так, щоб це не мало того впливу, який має сьогодні. Ну, вам особисто пропонували? Знаєте, чи може в мене обличчя таке, ну, от коли кажуть за запит, то я чув 15 тисяч, я не так багато, я десь запитів 5 подав за рік, але це стосувалося, мої колеги з громадських організацій звертались там, десь було порушення під час тендерів, а вони проводять моніторинг, тобто, ну, це робота депутата, запит, щоб знайти вирішення тої чи іншої проблеми, виявляється, це ще й гроші беруть, ну, я думаю, ну, а до мене навіть не підходили з такими питаннями, тому що знають, що через півгодини це буде на Фейсбуці з прізвищами, іменами, то від греха подальше краще не згадувати. Тобто, підсумовуючи, висновок такий, що депутатської зарплати замало. Навіть мало, ваша родина... Мало. Дійсно, там, ну, як порівнювати, да, там є мінімальна зарплата, вона там вдвічі менша, ніж депутатська, але... Ну, я як експерт, як журналіст, я заробляю, я заробляю більше, і зараз, в принципі, скажімо так, не заборонено творчою викладацькою діяльністю займатися депутатом, то я за свої якісь колонки отримую додаткові гонорари, і вони, ну, іноді за місяць набігає майже ще одна зарплата, але ж, ну, це ваш бізнес, можна сказати. Ну, це не бізнес, це можливість, принаймні, підтримувати на нормальному рівні життя родини. Ну, в основному, якщо 70% депутатів живуть за рахунок бізнесу, то ви заробляєте такий спосіб. Від місяця до місяця не буває таке, що нема часу, буває, нема, буває, а буває дійсно, що я так дуже плодовито попрацював місяць, і там забрав, там гонорар, і воно трошки вирівнює ситуацію. А на роботу ви як добираєтесь? Ну, коли читала, що полюбляєте громадський транспорт? Ну, я не полюбляю, він мені найбільш зручний. Там 62-й автобус стає біля мого
недалеко від мого помешкання, приїжджаю під саму Верховну Раду, тому швидко, дешево і надійно. А якщо запізнююсь, беруся таксі, ну, є в нас автомобіль в сім'ї, але я не вожу автомобіль, мене водить дружина, я не маю навіть права. Ви не водій? Не водій. І, в принципі, в центрі тут садочок, і коли так співпадає, що дружина завозить дитину і мені в той час, то вона підвозить. Якщо в нас графіки не співпадають, добираюсь сам, ну, знову ж, запізнююсь, беруся таксі, а так нормально їду. Пане Олександре, а якщо, приміром, ваша сім'я їде в гості, і дружина не має можливості розслабитися? Ми завжди перед виїздом питаємо. Я питаю, чи ти там вина вип'єш, келішок? Вона каже, та ні, я не хочу, поїхав на машині. Якщо вона каже, та ні, ну, хороші люди, ну, кажу, добре, лишаємо машину, їдемо там на таксі чи громадським транспортом. Але вона трошки бурчить, каже, ну скільки можна, це ж ти персональний водія собі знайшов, ну так, але є, ну я вже пообіцяв, що я здам на права, і от, але руки не доходять. О, ну зате у вас є можливість стимул. Погостювати. Так, да, звичайно. Чи ви не вживаєте? Я вже кілька років не вживаю взагалі алкоголю, якщо ми про це говоримо, ну це не якась принципова позиція, ну, в певний момент, дійсно, багато роботи, знаєш, треба, щоб голова була ясна завжди, хоча і стрес треба знімати, ну, так, я для себе вирішив зробити якусь таку мораторій, тому що треба бути в тонусі постійно. А дома, як зазвичай в родинах, теж про політику? Тим більше, дружина ваша теж дотична до політики, ви разом були на Майдані. Вона більше як правник, громадський діяч, вона зараз займається медичною реформою. Ясно, що там всі питання стосовно медичної реформи, на як ви голосували. Вона працює над деякими законопроектами, які подають депутати, і от вона мене просить про підтримку. То так, ну, нам говоримо, звичайно, говоримо, але намагаємось. Коли я там включаю якісь новини або ток-шоу, я теж їх не дуже люблю дивитися, але ж мені треба бути в курсі. Треба тримати руку на пульсі, вона все, як ти можеш це дивитися, там, тут дітям увагу приділи. Ну, буває таке, але я думаю, в кожній сім'ї таке. А вона за фахом юрист? Вона правник, вчилася в Могилянці, зараз заступник декана правничого факультету Києво-Могилянської академії, тобто хоче займатися наукою, але разом з тим вона активно займається громадському житті. В неї така рідка правнича спеціальність, як медичне право. Сьогодні не так багато фахівців, але це дуже перспективний напрямок у цьому світі. І от сьогодні вона і з міністерством працює, і з парламентським комітетом. Все, що стосується законодавства про медичну реформу. А познайомилися ви? За яких обставин? Звичайних познайомих. Студентами були? Ні, це вже не студентами, це вже було з Іломовіці, 13 років тому. Я зайшов в кав'ярню, де мене чекали друзі, сиділа компанія, здається, чийсь день народження, але не вистачало стільців, а вона сиділа поруч з порожкою за столиком, і був вільний стілець. Я підійшов, сказав, нічого не буде мені, якщо я цей стілець візьму. Ну, якось так пожартав, вона каже, буде. Я вже зацікавився, і так, слово за слово, виявилось багато спільних знайомих, ну, і так ми вже разом. Багато знайомих з Могилянської академії, де вона вчилась, в мене багато друзів з Могилянської академії, які з нею вчились, і ми десь, це перші такі спільні дотики розмов було, а Могилянка, того знаєш, да, знаю, того знаєш, і отак от розмова за розмовою, потім ще зустрілись, гуляли. Це Гробницька чи Пінога? Ні, Гробницька чи Пінога – це мої однокурсники. Це ми вчилися разом. У нас, от я закінчив ІСТФАК педагогічного університету, і в нас такий курс був, який багато хто в політичну журналістику і політику по факту потрапив. Віталій Чепінога, мій колега по фракції, відомий дотепний блогер український, який найбільш популярний. Ну, він в інституті такий був з феноменальним почуттям гумору і такий. Олена Гробницька з нами вчилася, Олександр Галух, який в фактах давно працює і досі в політичному відділі. Нібито, що здавалося, педагогічний університет, історичний факультет. А мало того, що ми разом вчились, ми були одна компанія. І десь воно, можливо, так пішло, що пішли в політику, в політичну журналістику, а діти лишились без вчителів історії.
От, ну, але я думаю, що ну, так склалась доля. Які поради вам дає ваша мама, коли спостерігає за вашою зараз депутатською діяльністю? Ну, розказує, не розмахуй на ефірі руками. Це перше. Потім, ну, звичайно, щодо зовнішнього вигляду, в неї завжди знайде до чого придратися, хоча навіть щоб я не вдягнув. А так, які головні поради? Залишайся людиною. Оце головна порада, я думаю, яку мама може дати сину. А щодо зовнішнього вигляду, от ви сказали, то навіть журналісти помітили те, як ви збиралися вперше до Верховної Ради України. Так, це був сюжет на п'ятому каналі, вони робили як новий депутат, як перший день в Раді, і починали з квартири, з зборів, і всю дорогу, і захід до парламенту, і там такий коментар був, що Олександр незвичний для себе там одязі, формі, кроватка, сорочка, хоча, ну, я якби до цього був людиною публічною, я вдягаю. Мав костюм. Що було звичним для вас? Да. Ну, це не було звичним. Я, ну, якщо якийсь захід, там, пресовий захід, то я вдягав, і то не завжди кроватку, часто без кроватки, бо, ну, я не люблю, я люблю звичний одяг. Сьогодні все-таки, хоч в парламенті сьогодні різні дрес-коди, скажімо так, і камуфляж, і, ну, в шортах ще не ходили, але в сандалях на босу ногу я вже депутатів бачив. Я все-таки думаю, що, ну, не зовсім правильно, це все-таки обличчя. Я не є формалістом, не є дуже таким консерватором, але, ну, є певний, да, орган, на який дивиться вся країна, то доводиться носити костюм, хоча я люблю і джинси носити з піджаком, сучасний такий стиль, напівофіційний, скажімо так, хоча мама злить дуже цей мій стиль, але от, доводиться ходити так, як і я. Вам не раз доводилося стежити за виборами в Україні, бути за кордоном, очолювали прес-службу місії спостерігачів. Скажіть, будь ласка, от різниця відчутна? Я маю на увазі в тому плані, що у нас в Україні напередодні виборів якось кандидати, ті, хто балотується, вони забувають про пересічних людей, про їхні потреби. Я б сказав, що вони про них згадують тільки напередодні виборів, а забувають після обрання. Ну, якщо порівнювати досвід різних країн виборчий, то я мала на увазі, забувають на законодавчому рівні. А, ну, ні, в нас вдаються до таких популістських речей. Це в чому-то є проблема. І зараз ми спостерігаємо напередодні місцевих виборів, що парламент не може повноцінно працювати, бо всі на перебій біжать до трибуни і розказують, як вони дбають про український народ. І це погано. Це, ви знаєте, 25 жовтня, коли в нас місцеві вибори, відбудуться і в Польщі. Парламентський, я щойно звідти повернувся, немає на вулиці відчуття, що йде виборча кампанія. Нема бігбордів, нема цих там роликів. От є дуже, є дискусії, ток-шоу, є зустрічі з виборцями безпосередні. Тобто інша політична культура. Нам теж, мені б теж хотілося, щоб у нас виборчі кампанії не були віртуальні, а були дуже реальні, приземлені і конкретні. Ну, це окремо довга історія, звичайно, але якщо, ну, я багато, майже всіх країнах пострадянських спостерігав, і в європейських, і чим далі на Захід, тим тонший закон про вибори. Там, якщо в нас такі талмуди, і все одно порушення, все одно брудні кампанії, то там тоненький зошит, і спокійні, чесні вибори. Чому? Тому що є велика довіра. У нас чому такі товсті закони про вибори? Бо дуже детально, того не можна, того не можна. І на кожних виборах технологи думають, як обійти ту норму, і обходять. Відповідно, наступні вибори закон ще товше. А там все на довіру. І закони ухвалюються під конкретні вибори? Під конкретні вибори. А там є закони, регулюють загальний порядок, там виборчу систему, там бюлетені нічим не захищені, там, звичайно, на ксероксі надруковані папірці, які вільно можна брати, але ніхто в голову не приходить взяти два, розумієте, або надрукувати собі на ксероксі додаткові і вкинути. І коли їм це пояснюєш, от, нам би ваші вибори, ми б тут таке зробили, і в них відповідь, яка просто в вену повалена, а навіщо? От, а навіщо фальсифікувати? Це ж неправильно, це ж не чесно. Отака наївна, дитяча, але правильна відповідь. Тому, ну, я сподіваюся, що в Україні теж ми до цього дійдемо. У нас по синусоїді є дуже хороші, чесні вибори.
потім знов якийсь провал, потім після чергової революції у нас знову вибори демократичні, і хоч щоб ця синусоїда закінчилась, була така рівна, спокійна, пряма. Вибори за відкритими списками. Коли це може стати реальністю? Ну, це тема, яку вже більше 10 років я як експерт і сьогодні вже як політик просуваю в Україні. Дискусій багато ведеться. Сьогодні законом про місцеві вибори хтось його називає законом про відкриті списки. Я б так не вважав. Це певний елемент відкритості там присутній. Ну, це та реформа, яку нам потрібно. А всі бояться реформ, бояться, люди не зрозуміють, бабушки не розберуться. Ну, нас чомусь при Балтиці бабушки розбираються і в Польщі, розумієте, а наші не розберуться. Це дуже поганий аргумент, я його не люблю. Я все-таки думаю, що треба політичну волю. Я думаю, наступні парламентські вибори ми все-таки це питання додамо. Пане Олександре, продовжу. Вірніше, зацитую те, що ви сказали свого часу, і я про це нагадала на початку програми, що похід нових облич у політику – це просто виклик часу. Справді, теж ви представляєте нові обличчя парламенту восьмого скликання, а зараз у нас це модно говорити про нові обличчя у політиці. Але ж у всьому світі, як ви наголошували, що громадянське суспільство є донором для політики, що представники громадянського суспільства формують політичні еліти. Ну, дивіться, перше, знаєте, ну, дійсно є такий розхожий штамп, нові обличчя. Я тут говорив не про нові обличчя, цей парламент там на 50% з людей, які ніколи не були депутатами, але не завжди новий кращий. Треба говорити про нову якість. Нову якість політики, нову якість парламенту. І це можуть робити так от у нас колеги по фракції, там, які Пензенек, так, Чумак, ще кілька, це люди не новички в політиці, але вони, в них дійсно є та якість, яку вони несли в всіх парламентах. А є нові, не буду називати прізвища, які сьогодні такі самі популісти, такі самі кнопкодави, але вони формально нові. Тому треба говорити про нову якість, і вона в цьому парламенті є. Вона ще й недостатньо багато, щоб кардинально зламати ситуацію, але їй вже достатньо, щоб змінити певні речі. І в роботі самого парламенту, і тут, до речі, голова Верховної Ради Гройсман, він наш союзник, сьогодні серйозні зміни в самому апараті, в роботі депутатів. Я сподіваюся, ми дійдемо до серйозних змін в регламенті. Тобто треба починати зі змін у своїй роботі, а вже більш глобально виходити про нову якість і в політиці, і в державному управлінні. До речі, я вас не спитала, знаю, що коли ви були студентом, займалися археологією. Ну, історичний факультет, у нас були практики, я їздив двічі, коли був студентом, навіть вже після закінчення університету я теж їздив, давно не їздив, це все було, ну, це цікаво, це, ну, сама археологія цікава, плюс це виїзд, намети, гітари, все це, знаєте, свіже повітря, але коли ти щось знаходиш, ну, буває таке, що на спеці, кидаєш, і вже, і нічого, а потім дзеньк щось під лопату, і це відразу азарт, ну, там, звичайно, і коли... У вашій колекції є якісь артефакти? Ну, серйозних ні, але там, ну, і посуди, там, фібулу я срібну свого часу знайшов, ну, то я ж не собі забрав, відповідно, це все... Передали до музеї, лабораторії археологічні, а куди вони вже, я не знаю, але ну, там цей пролив адреналіну, коли ти день копаєш, а потім щось знаходиш, навіть три дні копаєш без толку, це дуже таке приємне відчуття, і може б я навіть зараз би теж поїхав в якусь експедицію, треба, дякую, що нагадали ці відчуття. Бачите, як це було своєчасно. Дякую пане вам. Олександре, дякую за участь у нашій програмі, дякую за ваше откровення. Спасибо. А нашим телечам хочу нагадати, що гостем програми був народний депутат України Олександр Черненко. Всього найкращого, до зустрічі.